Російське керівництво щодня гонить своїх солдатів вперед. Але будемо відверті, якщо в російської армії щось і виходить, то це не зовсім те, чого хочуть в Кремлі. Ворог переважає чисельно і має більше озброєння. Українська армія несе серйозні втрати, але втрати ворога значно вищі. У чому ж основна причина того, що за 3 місяці війни росіяни так і не змогли досягти жодних стратегічних цілей? Причина проста. Її нам пояснили наші військові на передовій. По перехватам ворог дуже-дуже дезорієнтований, морально виснажений. Люди не знають, навіщо вони знаходяться тут. Тому що немає якоїсь зрозумілої прямої цілі цієї так званої з їхньої сторони спецоперації. І вони не хочуть воювати. Їм дуже стрьомно, коли хочуть завести, допустимо, собі там якесь продовольствие і так далі. Виїжджають ретанчики і просто починають працювати, лиш для того, щоб швиденько залетіла беха, привезла їм воду, їжу і втекла звідти. Ну, тобто їм стикують, коротше. Ті успіхи у цій війні, які має російська армія, диктуються насамперед чисельною перевагою в артилерії. Ворожа арта на фронті працює 24/7, не замовкає ні на хвилину. А якби... Котик на мені пролетіло, пролетіло. Ти, блядь, красавчик, блядь. Вон нахуй. Перевага противника в артилерії аж ніяк не означає того факту, що така його манера ведення війни лишається безкарною. Ми теж відповідаємо. Спілкуючись з артилеристами Збройних сил України, хлопці говорять, що противник обстрілює постійно і великою кількістю снарядів. Снарядів вони не шкодують, хоча б'ють не прицільно, здебільшого просто, щоб налякати українську піхоту. Українські ж підрозділи працюють, власне, чітко по цілях, снаряди, власне, бережуть, адже такої кількості в Збройних силах, як в Російській Федерації, снарядів не було ні до початку бойових дій, ні, власне, за всі роки незалежності, напевно. Але хлопці говорять, що працюють набагато ефективніше за росіян. Зокрема, от на цьому напрямку маємо позитивні зміни. Українські підрозділи потроху проходять вперед. Саме на цьому от напрямку в Донецькій області було вже звільнено 3 населених пункти. Це починаючи з середини квітня і до цього дня, часу. І на сьогоднішній день уже Збройні Сили України просунулися від цих населених пунктів вперед в поле ще орієнтовно десь на 15-20 кілометрів. Крайнє, що було, це ми відпрацювали по 2 складам з боєприпасами, вірно, з технікою противника. Один повністю спалили і другий завдали максимальної йому шкоди. Второе попадання. От і зараз, доки ми рухалися від артилеристів до наших передових позицій, ті вже встигли знищити якусь ворожу ціль. Населений пункт, у який ми їдемо, нещодавно, як і ще 2 села поруч, був звільнений нашими військовими. Тепер тут наші передові позиції. Ми їдемо в село, яке ми звільнили. Ми його звільнили, зараз воно є сірою зоною, але воно займане нами. Тобто, навіть по цим картам в інтернеті, які показують, що окуповано, що не окуповано, це село знаходиться в сірій зоні. Але фактично воно вже під контролем Збройних сил, так? Звичайно, воно під контролем Збройних сил. За останні 2 тижні з наших старих позицій, які ми тільки що приїжджали, ми продвинулися вперед приблизно на 12 кілометрів. Ворог не хоче миритися з тим, що втратив ці населені пункти. Постійно гатить сюди з артилерії, пробує наступати ворожа піхота разом з танками. Наші воїни ворожі наступи відбивають, знищуючи при цьому ворожу техніку та піхоту противника. Наші хлопці за допомогою американського НЛАВа знищили ворожу БМП-2. Зараз можемо її побачити з правого боку. Ну, тобто реально ті всі фігні, які вони собі наварюють на башні, для того, щоб воно їх від чогось рятувало, воно реально нічого не рятує. Можете цьому переконатися, будь ласка. БМП-2
знаходиться справа не від нас, а башня від БМП-2, мені здається, десь на сусідньому полі. От що НЛАВ робить з російською технікою, дякуючи нашим... Ну то нам треба ще, напевно, да? Таких штук побільше. Так, звичайно. Зброя реально дуже ефективна, вона порівняно з радянськими там мухами, вона навіть не стоїть в порівнянні. Реально разів, напевно, в 100-200 вона краще набагато і потужніша, і точніша. Ну, я навіть не знаю, як їх можна порівнювати, це небо і земля. Більшість мешканців з цих сіл звідси давно виїхали. Проте тут і досі продовжує залишатись невелика кількість місцевих жителів. В основному це ті, кого від рідної землі вже не відірвеш навіть під загрозою смерті. Погана справа, погана. Що це за життя така? І не хочеться під забором, щоб нас закопали, як собак. А хочеться там, де положено, закопали, на кладбищі. А не, як, от під забором треба заховати. Умерла, 80 років бабушка умерла. Ну що їй? Треба зарити мухи. Що? Що робити? І коли воно вже кончиться, не знаю. Я кажу, Господи, хоч би дали, ні жити не дають, ні вмерти не дають. Хоч би умерти дали, щоб на кладбищі похоронили.